Мої вітання в ефірі «Спортпідсумок». Хмельницький каноїст Богдан Козлов виграв молодіжний чемпіонат України з веслування на каное в четвірці на дистанції 200 метрів і взяв срібло в кілометровому заїзді. А після цього приніс три медалі команді на Всеукраїнській універсіаді, де представляв Хмельницький національний університет. І це при тому, що спортсмен перший рік перейшов з категорії юніори в молодь. Майбутній програміст Богдан Козлов веслування для себе відкрив 7 років тому. Пригадує, в свої 11, не вагаючись, обрав каное. Захоплення водним спортом дісталося йому в спадок від старшого брата. Це ніби вже як сімейна справа трошки. У мене є старший брат, він теж займався веслуванням. Ну і він ніби мені дав як поштовх піти на цей вид спорту, дав ніби натхнення таке займатися саме цим видом спорту. І ніби я спочатку спробував так, а потім вже появились професійні цілі. Цього року Богдан перейшов з категорії юніори в молодь і вже нагріб на комплект нагород. Зокрема, в червні виграв 5 медалей всеукраїнського зразка – золоту, 3 срібних і бронзову. Каже, виступати серед однолітків і дорослих – різниця велика. В порівнянні от з юніорами, по молоді та по дорослим, от серйозніше веслування починається. Там же немає права на помилку ніби в технічному плані, також в боротьбі потрібно морально підготуватись до цього, оскільки там вже досвідчені спортсмени і боротьба з ними набагато важче, ніж з юніорами. Тренер Богдана, майстер спорту України міжнародного класу з веслування на каное Віктор Флерчук, каже, спортсмен добре адаптувався в старшій категорії. Підтвердження тому – результати на змаганнях. Оцей перехід, він дуже важкий, але він справляється своїм завданням, тому що навіть взяти от в кінці квітня в місті Дніпро, він там виступав і він серед дорослих в каное четвірці здобув золото Кубка України і срібним був на іншій дистанції. Тобто це вже показує, що він по-дорослим конкурентно спроможний і він вливається в той колектив, де такі знані майстри, майстри міжнародного класу, заслужені майстри спорту. У липні на хмельницького каноїста чекає головний старт сезону – чемпіонат України з веслування серед дорослих. Від його результатів залежить, чи поїде спортсмен цьогоріч на міжнародні змагання. Це самі найважливіші змагання цього сезону, тому що всі дорослі спортсмени будуть відбиратися на дорослий чемпіонат Європи і дорослий чемпіонат світу. Звичайно, йому, як минулорічному юніору, важко розраховувати на якісь високі результати, але ми надіємося, що він покаже всі свої сили, всі свої можливості і постарається показати високий результат. В обласному центрі безкоштовно навчають вуличному виду спорту стріт-воркаут. Заняття відбувається щопонеділка о 18-й в парку імені Франка. Про тих, хто вже відкрив для себе воркаут – наш наступний сюжет. Це одна з найпростіших вправ у воркауті, кажуть її виконавці Віталій Фещук і Рогдан Хадіфа. Віталій вуличним спортом захопився 3 роки тому і вже є чемпіоном України у його силовому розділі стрітліфтинг. Пригадує, коли в самого почало виходити, вирішив навчити інших. Виникла ідея взагалі ще в 2014 році, як я почав займатися, організував перший чемпіонат. І просто було якби невесело самому займатися. Я вирішив запрошувати людей, які бажають щось навчитися. Я писав в соцмережах, щоб приходили на відкриті безкоштовні тренування. І якби згодом, через тиждень, вже буквально було плюс 10 нових людей. І вже був певний колектив. Плюс до того, ще деякі з тих людей мені допомагали з організацією подальших чемпіонатів. Ну і в колективі веселіше займатися. Рогдан відкрив для себе воркаут 8 місяців тому. Каже, спочатку було важко, але тепер вже бачить успіхи. Збільшив масу на 10 кілограмів. У вуличний спорт хлопець прийшов за результатом. З метою, щоб зайнятися спортом і стати більш здоровою людиною, а також навчитись деякі елементи, які поможуть в подальшому виступити і продовжити кар'єру в цьому спорті. Мати ціль – одна з головних умов, за якою можна навчитися воркауту, впевнений тепер уже тренер Віталій Фещук. При цьому, каже, треба завжди враховувати характер спортсмена. До кожної людини різний підход, так як я психолог, я вмію цей підхід знаходити до кожної людини. І комусь потрібно ганяти, комусь потрібно щось говорити, що це потрібно лише для тебе, ти можеш стати краще і тому подібне. А от починати заняття, за словами Віталія Фещука, варто з найпростішого, поступово збільшуючи навантаження. На самому початку я навчаю бази. Базова підготовка, тобто це
Віджимання на брусьях, підтягування на турніку, віджимання від землі, там, просто ОФП. Далі, якщо людина бажає, як вже привела себе в форму, я навчаю елементів різних. Стріт-воркауту Віталій Фищук навчає всіх охочих щопонеділка в парку імені Франка. Каже, здебільшого приходять 11-річні хлопці. Одночасно з тим Віталій готується до літнього батлу міжнародних змагань зі стріт-воркауту в Казахстані. Для нього це буде перший світовий старт. Збірна Хмельниччини стала першою на відкритому всеукраїнському турнірі з тхеквондо ВТФ «Південна Пальміра» в Одесі. 60 наших спортсменів виграли там 32 медалі. Троє призерів змагань – Олексій Рудинок, Тая і Матвій Брухнови – сьогодні завітали до нашої студії. Вітаю вас! Добрий день! Отже, розкажіть нам, будь ласка, з яким настроєм їхали на змагання? Я їхав з чудовим настроєм на перемогу. Молодець, Тая. Як ти налаштовувалась, як їхала? Я їхала з позитивним настроєм, але чуть-чуть переживала. Хотіла зайняти призове місце, ну і зайняла третє місце. Так, Матвій. Я їхав з веселим настроєм, дуже хотів зайняти перше місце, і мені це вдалося. Отже, повернулися з медалями. Наскільки було важко їх виграти? Було важко виграти, тому що були сильні суперники. Вони були дуже сильні, і вони допомагали нам стати кращими. Так, тобто ти таких легких шляхів не шукаєш, так? Не шукаю. Чим важче, тим краще. В тебе перше місце. Розкажи, скільки було поєдинків, який запам'ятався найбільше? Було в мене три поєдинка. Мені запам'ятався сам більший фінал, тому що на початку я пропустив удар, але я стримався і бився далі. І через деякий час я теж наніс удар моєму супернику. Він був дуже сильний цей удар, і його тренер сказав, що не треба більше продовжувати. Та я розкажи, будь ласка, в тебе третє місце, скільки було поєдинків, чи задоволена результатом? Було два поєдинки, але, звичайно, я хотіла мати перше місце, але суперниця виявилася складнішою, ніж я. Тому я задоволена своїм результатом. Це також. Закрити призову трійку – це досить почесно, так? Так. Матвій, в тебе також перше місце. Розкажи, як ти довго до цього йшов, скільки було поєдинків, які були суперники? У мене було 5 поєдинків. Найважчий – це був четвертий, тому що я бився з хлопчиком, який 2 роки назад виграв у мене в Харкові. Так. Отже, вам 10 років. Як давно займаєтесь тхеквондо? Я займаюся тхеквондо з першого класу, тобто 5 років. Тая, як давно ти для себе відкрила цей вид спорту? Я дивилася перше, як займаюся тхеквондо, а вже потім 2 роки займаюся тхеквондо. Розкажи, будь ласка, коли побачила, як займаються інші спортсмени, чим тобі став цікавий цей спорт? Мені став він цікавим, тому що я хотіла навчитися битися, хотіла навчитися захистити себе. І як думаєш, сьогодні вже можеш битися? Так, можу. Мабуть, підтвердження тому медалі, так? Так. Матвій, розкажи, будь ласка, як давно ти відкрив для себе тхеквондо? Я займаюся 4,5 роки тхеквондо. Тхеквондо мені формує мій характер. І я стаю більш впевненим за допомогою тхеквондо. Отже, скажіть, ви навчаєтесь, паралельно тренуєтесь. Як часто взагалі займаєтесь? Займаємося ми кожен день. Мені тяжко поєднувати навчання і школу. А чому тяжко? Якось на все не вистачає часу? Чи як це відбувається? Я 3 роки був в другу зміну. Я перейшов в 6 клас, зараз я в першу. Я в другу був зміну і спочатку зранку я йшов на англійську, потім в школу, а потім на тренувальну, на тренування. І це було кожен день. Такий напружений в тебе графік, так? Так. Тая, як ти все встигаєш? Я встигаю тим, що я вмію все розподілити. Перша школа, далі уроки і тренування. Я ніколи не відпочиваю. О, в тебе зовсім немає часу на відпочинок. Хіба що в неділю. Так, один вихідний – це складно. Але ти молодець, тримаєшся, да? Мабуть, чогось хочеш досягти такого вагомого. Розкажи. Так, я хочу стати олімпійською призеркою. Ну, да, для цього треба попрацювати дуже сильно, так? Так. Матвій, розкажи, чи встигаєш ти, в тебе є свій графік? Так, я займаюся 6 разів на тиждень, але інколи я займаюся 7 разів. 7-й раз – це індивідуальне завдання. Я встигаю кожен раз на тренування. Та
Так, ми почули, Тая вже хоче бути олімпійською чемпіонкою. Як думаєш, скільки для цього знадобиться ще часу тобі? Ну, олімпійські ігри проводяться один раз в 4 роки, і я думаю, ну, ще мені треба 8 років. І все вийде, так? Так. Ми будемо чекати тебе з олімпійською нагородою. Почули про Таяні мрії. Олексій, які в тебе наміри на майбутнє? Я теж хочу виграти чемпіонат або Європи, або світу. Мені здається, що треба стати спочатку дорослим і тоді виграти. Будуть такі більш вагомі, да, результати? Так. Я знаю, що ти хочеш зі спортом пов'язати своє майбутнє і професію, так? Так, я полюбляю спорт і полюбляю журналістику, тож я хочу стати спортивним журналістом. То в майбутньому будеш моїм колегою, так? Так. Добре, домовились. Матвій? Моя мрія – виграти Олімпійські ігри. Як та я сказала, вони проводяться один раз на 4 роки. Це дуже, дуже сильні змагання і їх дуже важко виграти. Так, але будеш до цього наполегливо йти, так? Ти вже звик до такого графіку. Отже, скільки сьогодні вже маєте нагород? Бачимо так медаль з Південної Пальміри. Так, яка це в тебе, Олексію, вже в твоїй скарбниці медаль за ліком? Біля 20 в мене нагород. Я точно сказати не можу. Вже збився, так, з рахунку, скільки їх? Так, та, я в тебе вже велика скарбничка медальна? Ну, більше 10. Я також не рахую. Так, вже просто складається, так? Так. Кудись собі складаєте, чи, можливо, кудись вивішуєте? Ні, ми складаємо в коробочку. Так, Матвій? У мене біля 20 медалей, але останніх 5 змагань я зайняв перше місце. Це така 5 золотих вже, так? Так. А взагалі, розкажіть про свій перший успіх. От перший успіх, коли до вас прийшов, на яких змаганнях, пам'ятаєте, як це було? Так. Ну, розкажіть нам. Перші змагання я дуже пам'ятаю, але це було в Хмельницькому. І я тоді програв, і я вирішив, що треба займатися сильніше. Так, тобто ми бачимо, що в тебе, якщо щось не виходить, то це тебе стимулює, так, до подальших так. успіхів. Так, дуже це дуже добре. Тая? У мене перші змагання були в Івано-Франківську. Я зайняла перше місце, у мене було 3 бої. Так, це складно 3 бої, так, провести. Це скільки часу на це йде? Ну, десь 6 хвилин. Угу, треба витримати, так, удар. Добре, Матвій, коли? Перші змагання в мене були в місті Хмельницькому. Я проіграв зразу в першому бою, але ці змагання дали мені досвід, і я почав захоплюватись тхе-кво-до. Отже, цього року куди ще плануєте поїхати? Вже знаєте, можливо, якісь є у вас цілі? Так, на кінці жовтня є змагання в Харкові, і я планую їх виграти. Так, Тая, тебе які плани на цей рік? На цей рік також в Харкові хочу зайняти перше місце. Матвій? В серпні змагання в Варшаві проводяться, я дуже хочу туди поїхати і виграти. А що для цього треба зробити, щоб поїхати? Треба тренуватися і виграти якісь змагання. Ну, чемпіонат України, напевно. Ну, ми сподіваємось, вам все вдасться і будемо чекати в майбутньому вас з новими нагородами. Я вам дякую за спілкування. Шановні глядачі, нагадую, сьогодні до нашої студії завітали призери відкритих всеукраїнських змагань з тхе-кво-до ВТФ Олексій Рудинок, Тая і Матвій Брухнове. А ми зустрінемося з вами за тиждень. Хай щастить!